Вітаю, шановні слухачі Радіо Марія і глядачі Радіо Марія в YouTube. В ефірі передача «Не пісні, розмови» з ведучою Олесею Горготою. І гість наш сьогодні – це Руслан Кухарчук, голова групи «Всі разом», а також президент асоціації, журналістської асоціації «Новомедіа». Вітаю, Руслане. Та пані Олеся, вітаю. Радий бачити і чути вас, а також вітаємо слухачів і глядачів Радіо Марія. Дуже приємно вас бачити і ще приємніше з вами спілкуватися. Знаємо, що ви досліджуєте питання, яке будемо сьогодні розглядати, а це саме питання гендерної ідеології в освіті. І ви серед тих журналістів, які не байдужі до того, що будуть викладати нашим дітям у школах. Планується з 1 вересня цього навчального року додати до певних навчальних курсів, зокрема курс «Предмет основи здоров'я». Міністерство освіти і науки України планує додати туди, оновити, так би мовити, підручник і додати теми статевого виховання, але статевого виховання за тими стандартами, які планує, розробила Організація Об'єднаних Націй, Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ і так далі. Тобто статеве виховання – це sex education. Руслане, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього, як ставиться до цього рух «Всі разом»? Я знаю, що це у вас просімейна громадська організація, яка має багато років досвіду відстоювання сімейних цінностей. Як би ви прокоментували такі ініціативи Міністерства освіти? Насправді, багато років вже лунають різноманітні розмови, я б навіть так сказав. Спочатку це розмови, потім вони перетворюються на неформальні ініціативи, потім формалізовані ініціативи. І ми маємо постійно розуміти, що ми перебуваємо в динамічному процесі. От я перед тим, як буду продовжувати відповідати на запитання, будемо з вами вести нашу бесіду, я для початку хотів би все ж таки наголосити, що ми в Україні перебуваємо в динамічному процесі. Тобто я б пропонував це підвищить розуміння персональної відповідальності кожного з нас за те, що щось відбувається або не відбувається. Тобто ми можемо говорити про деякі речі, які безсумнівно нас обурюють або викликають заперечення з нашого боку, але все можна змінити активною дією або навпаки, все можна дозволити пасивною дією. Не все є речі абсолютно, на які ми не можемо вплинути в частині глобальної історії людства, безсумнівно. Але є багато речей, на які ми маємо не лише право, а й прям доручення, якщо ми говоримо про християн, доручення євангельське впливати на багато суспільних таких процесів, бо ми є також інституцією громадянського суспільства. Якщо говорити про галузь освіти, я журналіст взагалі за освітою, тому я вважаю, що медіа – це от головний інструмент, звісно, формування суспільних традицій, але, мабуть, на другому місці – це освіта. Хоча ви, можливо, пані Олесі, не погодитесь зі мною. Навпаки, скажете, що освіта, а медіа на другому місці. Але я думаю, що ми точно погодимо, що от освіта і медіа – це от так чи інакше, незалежно від того, хто там на першому місці, хто на другому, але це от дві ключові інституції, які формують а. систему цінностей, тобто те, як люди розуміють, б. норму поведінки, тобто те, як люди діють і функціонують в певному суспільстві. І, звісно, за це відповідальні і медіа, і освіта, як дошкільна, так шкільна, ну і трошки вища школа. Але передусім, звісно, це дошкільна і середня школа. Тому ініціативи, що стосуються статевого виховання, або часто вживається слово сполучення сексуального освіта, в англійській мові «sexual education», це воно є в предметі такого суспільного обговорення достатньо давно,
Але от постійно відчувається, що всі намагаються в цій темі експериментувати. Одні з однієї ініціативи, там, інші з іншої, там, надягати ті презервативи на бананщину, надягати їх на шкільних уроках. Ну, тобто воно іноді просто викликає таке враження, що в такій настільки важливій сфері людського життя взагалі, персональної ідентичності, майбутнього сімейного життя в тому числі, у нас постійно якийсь експеримент. Оце мене просто дивує і обурює, що як можна... Це те саме, що експериментувати в математиці, я не знаю. Як можна експериментувати в таких абсолютно підтверджених, вже доведених наукових знаннях? А тим більше в таких сферах експерименти, вони є недоречними. Коли ми говоримо про речі, пов'язані з моральними питаннями, з етичними питаннями, з... сексуальністю в сенсі статевістю кожної людини. Це впливає в майбутньому і на особисте життя, і на сімейне життя. Надзвичайно важливо, щоб взагалі в цій сфері, в цій галузі відбувалося дуже широке і максимально компетентне громадське обговорення за дуже активної залученості батьків. От ми завжди, як організація «Всі разом», на цьому наголошуємо, бо батьки мають особистий інтерес. От іноді вони мають особистий інтерес, щоб їхнім дітям ніхто і нічого не зашкодило. Тобто вони будуть завжди виходити з логіки найкращого інтересу їхніх дітей, в тому числі формування шкільних освітніх програм, особливо в таких морально-етичних питаннях. Тому це так, трошки задовгий вступ, тому якщо так підсумовуючи, сексуальне або статеве виховання – сама ідея, вона, її не можна сказати, що я маю на увазі в школі, да, в школі. Це та ідея, як не можна сказати, що вона не має права на існування. Але вона пов'язана з такою кількістю ризиків, що цю справу треба реалізовувати дуже повільно. І все ж таки ми наголошуємо, що основний пріоритет і первинне право на те, що ми називаємо статеве виховання, все ж таки має належати сім'ї і батькам. Тобто ми маємо передусім погодитися з цією первинною тезою, а вже потім тоді думати, чи доречно, чи недоречно ще щось імплементувати в загальноосвітній навчальний процес. Дякую, Руслане. От ви говорите про морально-етичне спрямування статевого виховання, але якщо подивитися стандарти статевого виховання за ООН, то морально-етичної складової там немає. Йдеться якраз про виховання дітей в дусі такого абсолютного задоволення фізіологічного, а про етику і мораль не згадується. Ми досліджували ці стандарти, точніше їх досліджувала Марія Єршова, вона їх прочитала, практично всі сторінки. І говорила про те, що дійсно в цих стандартах відсутня морально-етична складова. В них відсутня складова біологічна в плані статевості. І те, що найбільше присутнє в цьому ніби статевому вихованні, воно так називається статеве, але насправді це виховання гендерне, тобто виховання і навчання дітей, існує таке гендерне різноманіття. І який парадокс виникає, коли говориш про це статеве виховання, те, яке пропонує ООН, і швидше за все, яке буде запропоноване Міністерством освіти. Отже, це статеве виховання, яке направлене на гендерне різноманіття, не враховує стать, не враховує біологічний фактор і не враховує гетеросексуальні відносини. Це виховання суто про одностатеві відносини. Розумієте, Руслане? Оце все гендерне різноманіття, яке пропонується міжнародними організаціями і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, воно концентрується на одностатевих відносинах і на такому різноманітті, як одностатеве одноманіття. Як ви ставитесь до такої гендерної різноманітності? Чи вважаєте ви, що нашим дітям потрібно знати всі ці 275 гендерних ідентичностей?
Ну, от питання, яке ви поставили, ви вже так конкретизуєте проблемні моменти, скажімо так, те, що ми називаємо статеве виховання. Хоча дуже часто все ж таки використовується термін саме сексуальна освіта. Якщо говорити про сексуальну освіту, взагалі наша позиція категорично ні. Тобто сексуальна освіта – це не може бути предметом, скажімо так, шкільного віку. Бо сексуальне, просто в англійській мові слово «секс» означає «стать», то іноді просто не переводять «sex education» як «сексуальна освіта», хоча було б правильніше перекладати «статеве виховання». Да? Але оце сама ідея сексуального, вона є недоречною. Бо якщо з дітьми, підлітками говорити про секс, це означає, що ми передбачаємо практикування відповідної поведінки. Відповідно, виникає наступне запитання. Чи правильно я розумію, що ми передбачаємо активне сексуальне життя дітей у підлітковому віці? Тобто, да, вони можуть сказати, а всі там цим займаються. Ну, по-перше, це дуже буде маніпулятивне твердження. Ні, не всі. Тобто, не треба сьогодні видавати там бажано кимось за дійсне. Чи є така проблема? Так, да, дійсно, багато хто, на жаль, починає практикувати сексуальне життя в позашлюбному віці, в ранньому віці, але це не означає, що це норма. Тобто не можна розмовами про це унормовувати це явище. Тому все ж таки ми маємо говорити, лише якщо говорити взагалі. Я знову ж таки роблю паузу. Я не вважаю, що школа обов'язково має цим займатися. Це от моя позиція. Так можливо, якщо буде досягнений консенсус між батьківським середовищем, згідно їхніх морально-етичних переконаннях і навчальними програмами, які будуть використовуватися. Тому все ж таки сім'я, все ж таки батьки мають пріоритетне право на статеве так зване виховання. Школа, якщо буде суспільний консенсус, окей, але проблеми тут починають виникати, про які ви говорите. На жаль, сьогодні ми можемо констатувати, що дуже часто саме ідеологічні аспекти починають занурюватися і проштовхуватися через різні програми з статевого виховання. Ми сьогодні просто вимушені констатувати, що сама концепція статевого виховання, вона все менше є науковою, а все більше ідеологізованою. І саме тому батьківське середовище, релігійні середовища, вони зі скепсисом, в принципі, ставляться до цієї ідеї, бо вони бачать високий ризик ідеологем, які будуть впроваджуватися. В тому числі ідей так званого гендерного різноманіття, про яке ви згадали. Бо якщо ми говоримо про статеве виховання, ну тоді ми все ж таки маємо продовжувати оперувати бінарною системою чоловічої, жіночої статі. Більших інших варіантів немає. А якщо ми почнемо говорити там про сексуальну так звану освіту і про гендерне різноманіття, ми вже починаємо говорити не в контексті біології, анатомії і науки, а ми починаємо говорити в контексті ідеології і спроб подолати природний порядок речей. І тут однозначно ні, школа не місце для ідеологічних дискусій. Школа – це місце, де мають передаватися актуальні верифіковані знання. Гендер – це не наукове явище, це псевдонаукове явище, це штучний ідеологічно-філософський конструкт, який був запроваджений. Про нього можна дискутувати десь там на рівні вищої школи або різних філософських гуртків, але школа і період фізичного і статевого дозрівання підлітків – це не те середовище, де можна дискутувати про те, що ми називаємо гендером. В школі можна говорити лише про стать чоловічу, жіночу, про гідність жіночої статі, про гідність чоловічої статі, щоб хлопчики і дівчатка, вони утверджувалися в Богом даній для них біологічній статевій ролі і, відповідно, аналогічній моделі поведінці. Щоб хлопці і дівчата не сумнівалися в своїй біологічній статі, щоб навпаки вони шанували ту стать, в якій вони народилися, щоб вони були раді, тішилися, щоб вони відчували себе щасливими. Дівчата відчували себе щасливими, як дівчата, хлопці відчували себе щасливими, як хлопці, і мали намір реалізувати свою біологічну стать в майбутньому, в тому числі в сексуальному житті, в рамках сім'ї. Ще друга проблема, окрім гендерної ідеології, про яку ви сказали, це, в принципі, що тема сексуальності, вона розглядається поза межами, поза концепцією сім'ї. Тому одна справа – викладати теми, пов'язані з сексом, в рамках курсу, наприклад, підготовки до шлюбу і батьківства – це одна справа.
Тоді да, це доречно, це має логіку, бо це абсолютно логічно. Сім'я, шлюб, батьківство неможливі без сексуальності, а відповідно логічно про сексуальність говорити. А якщо ми просто говоримо про секс як фізіологічний акт, і єдиний акцент, на чому робиться, це як уникнути там венеричних захворювань, ну це навпаки стимулювання венеричних захворювань, це абсолютно стимулювання безвідповідальної сексуальної поведінки, і от таке сексуальне так зване виховання, воно є абсолютно недоречним у школах. Передусім, тобто ми маємо сьогодні дві загрози. Це гендерна ідеологія, яка сьогодні просуває концепцію цих штучних гендерного різноманіття, яке вимірюється там десятками, сотнями різних гендерних так званих ідентичностей. Друге, це в принципі безвідповідальна, аморально розпусна гетеросексуальна поведінка, яка є абсолютно недоречна. Більше того, вона є ризикованою. Це призводить і до медичних венеричних проблем, але це призводить до глибоких психоемоційних травм, які в майбутньому матимуть негативний вплив на майбутні сім'ї, які вони будуть створювати. Дякую, Руслане. Дуже хочу вас запитати, чи ви відчуваєте себе гомофобом, скрепом, відсталим, печерною людиною, тобто всім тим, що як називають християн і тих, хто відстоює традиційні сімейні цінності, представники гендерної ідеології. Навіть якщо вважати, що гендерна ідеологія дійсно це ідеологія, це дійсно ідеологія і представники цієї ідеології, я думаю, вже не заперечують, але вони говорять про те, що це прогресивна ідеологія, знаєте, це така перспектива розвитку суспільства в майбутньому, і що ніби ми повинні відкрити дітям очі на те, яке майбутнє очікує людство. І всі, хто чинить спротив цій прогресивній думці, цій прогресивній ідеї, це якраз люди печерні, відсталі, гомофоби, трансфоби, якісь-то там іще фоби, ну, власне, це християни. Як ви можете відповісти на це питання? Ви відчуваєте себе гомофобом? Ну, я спочатку коротко відповідь. Ну, звісно, коли я чую слова гомофобія, вони викликають лише посмішку, і всерйоз цей термін я не сприймаю, і середовище, яке я представляю, звісно, це не сприймають. Тому що гомофобія, до речі, це теж абсолютно ідеологізований термін. Він призначений для того, щоб шельмувати людей, які сповідують моральні цінності, хоча я б навіть сказав, йдеться ж не просто про моральні цінності, йдеться про природний порядок. Тобто є природний порядок речей. Наприклад, шлюб – це ж не лише юридичне поняття, це біологічно-фізіологічне поняття, це природне явище. Тобто воно тісно пов'язано з біологією і фізіологією. Це не лише юридичне поняття, тому не можна шлюб змінити юридичною дефініцією. Тут юридичний аспект стає наслідком природного аспекту, природного порядку речей. І не можна сьогодні рішенням закону змінити колір неба, або колір трави, або визначення шлюбу. Тобто ми маємо постійно наголошувати, що шлюб – це не юридичне поняття, це природне поняття передусім, яке потім унормовується в законодавстві. Тому, коли ми говоримо про людей, які захищають елементарно природний порядок, називати гомофобами – це абсолютно недоречно, це смішно, і, в принципі, в адекватних середовищах це слово вживати абсолютно недоречно. Фобія – це страх. Ми говоримо сьогодні не про страх, ми говоримо про захист природного порядку. Сьогодні російські окупанти напали на Україну, українські воїни героїчно боронять свою землю. Точно така сама аналогія. Сьогодні гендеристи, адепти і гендерної ідеології здійснюють напад, атаку зі спробою окупувати поняття і дефініцію сім'ї. І ми здійснюємо рішучу відсіч, захист того, що для нас є цінним. Тому насправді в цьому є навпаки шляхетна боротьба, а не жодної гомофобії. Тут навпаки є не страх, а абсолютно сміливість і рішучість в наших діях. Хочу також прокоментувати от тезу, яку ви сказали, що вони іноді визнають себе, що да, дійсно це ідеологія. Ну, по-перше, було б добре, щоб ви раніше зізналися, бо спочатку ви змінюєте законодавство, потім ви зізнаєтесь, що да, дійсно це ідеологія. До речі, те ж саме, що з гомосексуалізмом як вродженим явищем.
В 60 років брехали, що це вроджене явище. Позаминулого року, здається, 20-го, фактично в журналі Science було опубліковано остаточна наукова стаття, яка констатує, що це не вроджене явище, принаймні немає конкретного гену або сукупності комбінації генів, які відповідають за гомосексуальну так звану орієнтацію. Хочеться запитати, що ж ви брехали 60 років, змінили все законодавство в багатьох країнах саме через ідею вродженості, да? А потім визнали те, про що гомофоби говорили всі ці 60 років. Да? Тобто набрехали, їх обріхували, потім визнали, що вони говорили правду. Наприклад, один, до речі, ті самі ідеї сексуальної революції 60-х років. Да? Там абсолютна розбещеність чоловічої поведінки, абсолютно доступність жінки. От, наприклад, жінку розкріпостили в 60-ті роки 20-го століття. Тобто це була однією з ідей сексуальної революції, що жінка нарешті має вибороти своє право, практикувати, скажімо так, діяти у відповідно такий розпусний спосіб життя і не бути звинуваченою у якоїсь там аморальної поведінки. Тобто унормувати таку розпусну поведінку, відповідно, звісно, чоловіки там багато хто зрадів з цього приводу, що жінок розкріпостили. А після 60 років, у 2010-12 роках, звісно, церква завжди це засуджувала, і віруючі люди морально це засуджували. А їх називали тоді ретроградами, які суперечать прогресу, соціальному прогресу. Але чомусь 10 років тому почалися оці рухи, там міту, протистояння, протидія домаганням, харасменту, абсолютно неадекватні реально ставлені дуже часто по відношенню до жінки, винятково як до об'єкту сексуального бажання. І парадокс полягав в тому, що це ті ж самі агресивні феміністичні організації, які 60 років тому вивільнювали, як вони кажуть, жінку. Сьогодні вони говорять, а ні, стоп, все назад, охрана відмінена. Ні, тепер не можна все ж таки розглядати жінку як сексуальний об'єкт. Тобто парадокс полягає в тому, що ідеї, які говорять церква, моральні, релігійні люди, вони не змінюються віками і тисячоліттями, а суспільство постійно хоче експериментувати. Давайте ми спочатку, значить, розкріпостимо жінку, дозволимо всім нею користуватися. Як комуністи, до речі, в 20-ті роки 20-го століття просували ці ідеї. Потім через 10 років ми передумаємо, бо бачимо повно венеричних захворювань, незапланованих вагітностей, аборти. Потім сіли клепу, почухали репу, думають, ні, ми щось неправильно зробили, давайте назад все. Церква, віруючі моральні люди, от які захищають природний порядок, вони не експериментують з такими фундаментальними речами. А це ж долі людей, це долі дітей, це долі жінок конкретно, це долі чоловіків і сімей. Тому я сьогодні просто от, особливо спостерігаючи за цією хвилею боротьби з харасментом, з домаганням, що абсолютно правильно, да? Я хочеться запитати у цих самих людей, а що ж ви 60 років тому шельмували церкву і віруючих людей, що вони засуджують ідею так званого розкріпацтва жіночої поведінки. Це дуже комедно за цим спостерігати. Тому позиція людей моралі, вона не змінюється віками, тисячоліттями. Знаєте, ми ж не люди, які там кон'юнктурну ідею придумали, її пхають в суспільство. Це соціальні конструктивісти. Я їх називаю соціальними конструктивістами, оцих людей, які намагаються там поняття шлюби змінити, поняття статі, скасувати природу. Це конструктивісти, вони експериментують. До речі, та сама зараз проблема з транссексуальністю дітей. 20 років, ну десь 15 років зараз в Америці, в деяких європейських країнах, в Північній Європі активно пхали ідею зміни статі в підлітковому віці. Допхалися, що зараз цей рік, 23-му, масово штати в Америці скасовують, більше того, не скасовують, а забороняють законодавчо зміняти у хірургічний і медикаментозний спосіб так звану зміну зробити для дітей. Вони побачили, що це дітей. Так, перехід, так званий гендерний перехід, да, вони це називають гендерним, бо вони побачили. Масові самогубства почалися. Вони побачили, що ці діти починають виростати, подавати в суди, на штати, на уряд, на медичні клініки. І правильно робити, що почали подавати в суди. Їм долі зіпсували. Батьки дурнуваті, які їм в 3-4 роки починають давати ці пігулки заради гормональної терапії. А церква завжди про це говорила, віруючі завжди про це говорили. А ні, ми будемо називати церкву гомофобією, трансфобіями, а через 10 років самі побачимо і знову почнемо все це забороняти. А скільки доль
знищено, скільки самогубств здійснено, хто за це буде відповідальності? Я хочу прямим текстом поставити, хто за це буде сидіти у в'язниці? Хто буде за це виплачувати мільйонні виплати, компенсації, моральні компенсації дівчатам, у яких все відрізали, хлопцям, у яких все відрізали, які сьогодні на все життя залишаються абсолютно в стані інвалідів? Ви за це маєте нести відповідальність. За це мають кримінальна і фінансова відповідальність. І не треба робити вигляд, це я так, ви знаєте, вже такі просто риторичні запитання і тези, які я озвучую, і продовжувати експерименти. Це люди, які сьогодні роблять експерименти, які над природою людини. І коли в дорослому віці, це одна справа, це теж проблема. А коли ці експерименти просуваються в школу, в освітні заклади, для дітей і підлітків, які все сприймають за чисту монету, це злочин. Тому я б навіть і людям, які захищають природний порядок, християнам, ну, я звертаю увагу, що ми маємо почати до цього ставитися як до злочину проти людства, до злочину проти людяності, а не просто як зазіхання на наші моральні цінності. Йдеться не лише про зазіхання на моральні цінності, йдеться про долі, йдеться про майбутнє самогубство, йдеться про майбутнє катастрофи конкретних життів сотень і тисяч людей. І саме от це розуміння має нас мотивувати діяти, а не просто сумувати з того, як все погано у нас там в законодавстві. Так, дякую, Руслане. Я з вами цілком згодна, що цей соціальний експеримент, який проводить гендерна ідеологія, дійсно має сумні наслідки не тільки в Сполучених Штатах Америки, але я знаю, Швеція і особливо Велика Британія, яка перша запровадила цей експеримент гендерної ідеології. Зараз найбільша клініка, гендерна клініка Тавісток, її планують закрити, тому що дуже багато скалічених доль дітей тисячі. І оцей якраз соціальний експеримент ніби якби в Європі, в Сполучених Штатах Америки згортається. Ну ніби ми спостерігаємо про згортання гендерної ідеології. Але чомусь в Україні вона тільки починається. І ось я би хотіла з вами поспілкуватися про цей останній бум цього соціального експерименту. Що ви можете сказати про цей меморандум із фондом Аркус, це ЛГБТ-фонд, який просуває мільйони, виплачує на захист ЛГБТ і, до речі, людиноподібних мавп, гібонів, захищає цей Аркус-фонд. І от з'явилася інформація, що наше Міністерство освіти і науки України підписало меморандум з тим фондом, який очолює трансгендерна проститутка. І вчора я вже читала, що це фейк, що цей меморандум, насправді його немає. Але є інформація, що дійсно щось Міністерство освіти України планує проводити в межах цього соціального гендерного експерименту. І оця інформація про меморандум була якраз на вашому сайті, Руслане. Скажіть, будь ласка, що це? Правда, неправда? Що нам очікувати? В квітні, згідно документів, які були оприлюднені в засобах масової інформації, в квітні цього року міністр освіти і науки Лісовий підписав меморандум з організацією Arcus Foundation. Це американський фонд, який займається гомосексуалістами і мавпами, людиноподібними. Да? Ну, взагалі, коли ми використовуємо слово сполучення людиноподібна мавпа, ми відразу розуміємо, що йдеться про адептів оцієї найгіршої моделі еволюційної теорії, що людина пішла від мавпи. Є просто мавпи, а не якісь там людиноподібні мавпи. Просто мавпи. Тобто вони займаються мавпами і гомосексуалістами, це дві основні теми. Я думаю, що мавпи, звісно, засмучені, що вони в одному синонімічному ряду з гомосексуалістами, але нічого вдіяти не можуть. Фонд займається цими двома справами. Але фонд підписав угоду з Лісовим про взаємодію, щоб саме підручники і настільні ігри на тему гендерного різноманіття просувалися в 500 шкіл і 500 садочків. Тобто вони взагалі університетами займаються, але для них вже це такий пізно. Вони в садочки намагаються піти. І ця угода була підписана принаймні згідно тих опублікованих документів, які у нас є на руках, міністром Максимом Лісовим.
Позавчора чи вчора, здається, ну принаймні напередодні нашої з вами розмови, Міністерство освіти і науки опублікувало резонанс надзвичайний. Хоча насправді ці документи були оприлюднені на початку травня, і от аж до кінця травня жодної реакції не було. І лише після того, як всі почали публікувати, що це за фонд, і ми як організація всі разом опублікували відомості про керівника цього фонду, про чоловіка, транссексуала, який займався проституцією тривалий час. Ну, абсолютно жахливі. І от з такими людьми, з такою організацією підписують документ про навчання і виховання наших українських дітей. Я просто дивуюсь. І Міністерство освіти і науки опублікувало таке достатньо специфічне формулювання. У нас така інформація відсутня. Департамент документообігу департаменті немає такого меморандуму. Це не є відповідь на запитання, чи підписував міністр освіти і науки угоду або меморандум з фондом Argus. Тобто твердження, що в департаменті документообігу немає меморандуму, не є відповіддю на запитання, чи підписував міністр цей меморандум. Хочу сказати, що 12 стаття меморандуму чітко зазначає про заборону розголошення цього меморандуму і його пунктів. Тому навіть на підставі цієї статті 12 могла бути така обставина, що вони просто навіть не реєстрували цей меморандум. Тому, враховуючи таку обтікаєму форму відповіді, я все ж таки, ми схильні припускати, що сьогодні міністр Лісовий продовжує хитрувати. Для нього це не вперше. Він опублікував сьогодні там днями відмову від своєї дисертації. Тобто можемо сказати, що для цієї людини, на жаль, не звикати, скажімо так, отримувати дисертації, наукові ступені у сумнівний спосіб, потім це визнавати, від цього відмовлятися. Тому я не дуже здивуюсь, що виявиться, що і в даній ситуації вони не щирі. Ми надіслали офіційний запит на міністра освіти Лісового з приханням, з прямим запитанням. Просимо вас, Оксане Васильовичу, повідомити, чи підписували ви меморандум з фондом Argus. Якщо вони нам нададуть відповідь, що у департаменті документообігу такого меморандуму не знайдено, ми надішлемо повторне пряме запитання з уточненням, що нас не цікавить, чи знайдено документ, чи не знайдено, нас цікавить одне запитання, чи підписували ви Оксана Васильовича. Тому цей цікавий серіал нині продовжується. Я припускаю, як він буде завершений, швидше за все, звісно, визнанням, що цей меморандум був підписаний. Ну і це буде, чесно кажучи, якщо це все підтвердиться, це буде вагомою підставою для настання політичної відповідальності для цього міністра. Передусім через те, що він підписує документи, які просувають аморальні, транссексуальні інструменти в школи і садочки. По-друге, з причин відвертої брехні. Почекаємо, будемо інформувати додатково. Дякую, Руслане. Дякую вам за ініціативу. Я знаю, що в громадській раді при Міністерстві освіти і науки України також обговорювали це питання. І всі сумують з приводу того, що міністр освіти ні з ким не радився, знаєте, не було ніякого громадського обговорення. І я сумніваюся, що чи всі департаменти Міністерства освіти знають про цю ситуацію, знаєте, чи знають вони про цей меморандум. Швидше за все, цей меморандум дійсно таємно підписаний і буде використовуватися як інструмент просування гендерної ідеології в школах і садочках. Але я думаю, що не потерпить українське суспільство такий соціальний експеримент над дітьми, особливо в часі повномасштабної війни з Російською Федерацією. Взагалі це неприпустимо експериментувати з дітьми. А зараз, коли українці так перевантажені психічно, емоційно, психологічно, це дуже складно переживається. Ми все-таки сподіваємося, що Міністерство освіти і науки України не обмежується одним паном Оксаном Лісовим, і в Міністерстві освіти на України є притомні люди, є притомні державні службовці, які все-таки прислухаються до голосу здорового глузду і звернуть увагу на громадськість. Я вам щиро вдячна, Руслане,
за інтерв'ю з вами. Дуже цікаве, як завжди, спілкування. Що би ви хотіли наостанок побажати українцям, українським батькам, християнам і слухачам Радіо Марія? Дякую, Олеся. Я хочу сказати те, на чому я наголошував на початку, що не слід сприймати домінування зла або спробу домінування от зла як абсолютно доконаний, вирішений факт або обставину. Ми маємо чинити спротив тому, що загрожує нашим дітям і нашим сім'ям. Якби сьогодні Україна перестала чинити спротив, наша земля була б окупована сьогодні і зруйнована. Тому ми сьогодні захищаємо те, що для нас є цінним. Ми не зазіхаємо на чуже, ми захищаємо, що є нашим, звичайно, важливим і цінним. Тому ми маємо підносити голос за правду. По-перше, самі бути переконаними і утвердженими в розумінні правди і істини. Як в Євангелії написано, пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Тобто ми маємо орієнтуватися, вивчати ці теми, про які ми сьогодні говоримо. І ми маємо розуміти, що в цій темі всі аргументи, не лише релігійні, не лише біблійні або євангельські, але в тому числі наукові аргументи, аргументи здорового глузду, юридичні, вони на нашому боці. Проблема полягає в тому, що просто не завжди ми достатньо докладаємо зусилля, щоб розібратися, зібрати всі аргументи і ефективно захищати віру, цінності дітей і сім'ю. Тому передусім ми покладаємо надії, сподівання на Божу підтримку і на Боже благословіння. А по-друге, ми діємо згідно тих знань, згідно очевидних речей, фактів і аргументів, які нам надані. Тому продовжуємо звершувати цю справу заради захисту наших дітей і нашої сім'ї. Будемо пам'ятати, що коли ми говоримо про дітей і про сім'ю, це вже не лише питання християнських сімейних цінностей, це питання національної безпеки. Захист дітей, народу населення, батьківство, материнство, дитинство – це безпека України. Сьогодні українські воїни боронять українську землю, але у нас постає питання, чи буде кому взагалі жити на цій нашій звільненій українській землі, коли в останні, після 19-го року, у нас рівень смертності рівно вдвічі перебільшує рівень народжуваності. Не на 10%, не на 20%, навіть не на 50%, а рівно вдвічі. А з початком Великої війни широкомасштабної ситуація ще небезпечніша. Тому ми маємо створювати сім'ї, народжувати дітей, а потім, коли ці діти підуть в школу, вивчати, що там їм намагаються в цих школах або в садочках викладати. Це відповідальність батьків. В це занурюватися, з цим розбиратися і не допускати абсолютно недопустимих речей. В тому числі в так званій цій аспектах так званого гендерного просування ідеології гендерної в школах або в дитячих садочках. Дякую, Руслане. Дякую вам за зустріч, за терпеливість, за спілкування, бесіду. Сподіваюся, до наступних зустрічей. Так само ми ще з вами будемо зустрічатися. А я нагадую нашим слухачам Радіо Марія, що в ефірі була передача «Не пісні розмови» з Олесею Горготою. І гостем нашої студії був Руслан Кухарчук, голова громадської організації руху «Всі разом» і президент журналістської асоціації «Новомедіа». Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!